Театральна прем'єра у столиці «Толік Молочар» – це алюзія на історію «Твій молодшинок». П'єсу написали за мотивами відомих оповідань Шолома Лейхема. Організатори назвали виставу реквіємом за всіма загиблими в Україні. Зала «Штунки» зазирнула і Марина Григорян. Легендарні оповідання Шолом Алейхема надихнули Максима Курочкіна створити зовсім іншу історію, схожу і близьку українцям. Молода команда на чолі з режисером-ірландцем Оуеном Лінсі зробили нову версію пригод легендарного мудреця Тев'є. Події п'єси розгортаються в Боярці під Києвом 1986 року. На тлі Чорнобильської катастрофи дві сім'ї тільки починають усвідомлювати себе українцями та євреями, а не просто радянськими людьми. Продюсери кажуть, вистава висвітлює кілька проблем, тож глядач зможе знайти відповіді саме на свої запитання. Думка у кожного буде своя, і в цьому головна заслуга вистави і творців вистави. Для себе я роблю висновок, що кожен сам відповідає не тільки за себе, а і за свою країну і історію. Ми так рідко задумуємося над тим, що ми можемо багато змінити. Нам треба пам'ятати, хто ми є такі. Головну жіночу роль отримала Руслана Писанка. Хоч кастинг був величезний, та саме вона пробуджує в свідомості українців потрібний образ мами, доньки, дружини, кажуть автори вистави. Сьогодні на сцені засяяли і нові зірки. У ролі Рабина дебютував український політик Борислав Береза. Це нова людина, новий образ, який я граю. Допомагали мені і режисер, ірландець Оуен Лінсі, і мої колеги Руслана Писанка, Остап Ступка, Дар'я Волга та Олексій Суханов. Я можу сказати, що сподіваюся, що глядачам сподобається та вистава, яку вони побачать. Бо це ж не просто вистава. Це вистава нагадування, вистава реквієм, вистава, таке, знаєте, можливість показати, що було, і щоб люди пам'ятали, що таке не повинно ніколи більше повторитися. Щоб глядач краще проникнувся побутом єврейських родин, тут представили галерею всесвітньо відомого художника Альберта Лейзера Фельдмана. Сьогодні багато глядачів, хто прийде на виставу, спершу побачить персонажів на картинах Альберта Фельдмана. Картини про єврейське життя. В картинах можна побачити і жанрові сценки з життя єврейського народу, і ті сімейні родинні цінності, які підтримуються за єврейськими традиціями, ну і, звісно, персонажів спектаклю. Для мене, як для продюсера, ця історія не про гроші. Для мене ця історія про змісти. Це мій головний капітал. Марина Григорян, Сергій Яременко, подробиці телеканал «Інтер».